У Кропивницькому тривають масштабні антитерористичні навчання. СБУ, поліція, рятувальники та медики відпрацьовують тактику та взаємодію між відомствами у надзвичайних ситуаціях. Наша знімальна група долучилась до операції з порятунку заручників та знешкодження терористів. Аеропорт у Кропивницькому, територію оточили патрульні та спецпризначенці. За легендою, літак, що прямував із Запоріжжя до Києва, захопили терористи. На борту 25 пасажирів. У Кропивницькому літак приземлився, щоб дозаправитися. Вимоги терористів – 2 мільйони доларів та звільнення із в'язниці спільника. Після цього вони планують виліт на непідконтрольну Україні територію. До терористів відправляють переговорника, а силовики готуються до спецоперації. За допомогою вибухівки штурмова група зламує двері літака і потрапляє всередину, знешкоджує терористів і звільняє заручників. Тим часом на литовище прибувають пожежники та медики. Такі спільні антитерористичні навчання, максимально наближені до реальних умов. Такі навчання дуже корисні, для всіх учасників антитерористичної операції, з тим, що вони відпрацьовують свої практичні навички. І в даному випадку в цих навчаннях задіяні правові, контррозвідувальні, оперативно-розшукові заходи по знешкодженню умовних диверсантів та терористів. Звільнивши заручників та знешкодивши терористів, спецпризначенці також знешкодили міни в командному штабі силовиків, які туди підклали умовні диверсанти. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.